Доброго дня! Вас вітає Андрій Мельник та проект «Школа наречених». Він створений спеціально для того, щоб допомогти у такій важливій та нелегкій справі, як організація весілля від А до Я. Разом з експертами весільної сфери ми будемо розглядати різні ситуації та варіанти їх вирішення. Отож, дорогі друзі, влаштовуємось позручніше, підключаємось до обговорення в коментарях і слідкуємо за новими випусками. Підписуємось на канал та ставимо лайки.